Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні представники молодіжних організацій навчатимуть, як правильно писати проєкти для конкурсу програм. Вони фінансуватимуться з бюджету громади. Про це розповіла начальниця відділу молодіжної політики міськради Ольга Заверуха. Проведемо навчання для усіх бажаючих інститутів громадянського суспільства, розказуємо, як правильно заповняти заявку, як правильно заповняти положення, які статті витрат правильно формувати, як правильно розписувати калькуляцію самого заходу, на що потрібно детальніше використовувати кошти, як сам проводити захід і як про нього звітувати, бо тому що це є кошти громади, за які має бути фінансова та творча звітність. Головними витратами, на які ми можемо, щоб громадські організації, які щоб себе планували, на що вони можуть витрачати кошти, це на оренду різного обладнання, оргтехніки, тому іншого, на поліграфічні послуги, на друк різних поліграфічних витрат, на придбання різних сувенірів та канцтоварських витрат, на оплату добових. Але головною умовою є, що фінансово не передбачає фінансування на капітальні видатки, а також на виплату заробітної плати та гонорарів. Тернопільські громадські організації, які працюють з молоддю, можуть подати заявки на участь у конкурсі програм та отримати фінансування з бюджету громади. Про це повідомила начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська. Є пріоритетні теми – це національно-патріотичне виховання молоді, розвиток неформальної освіти з молоді, розвиток інклюзивного середовища, популяризація та утвердження здорового і безпечного способу життя, розвиток волонтерства як суспільної важливої самоорганізації молоді, а також окремо це загалом розвитку молодіжної політики, тому що Тернопіль став молодіжною столицею 2020, і нам дуже важливо, власне, загалом розвиток молодіжної політики у Тернополі. Дуже важливо, що ці заходи будуть відбуватися на території Тернопільської міської територіальної громади. Ці заходи будуть відбуватися не тільки у місті Тернополя, але ще у селах, які доєднані до нашої громади. На цей конкурс виділено 300 тисяч гривень. Прийматимуть заявки на участь у конкурсі проєктів до 10 березня, розповіла Христина Білінська. Як повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич, такий конкурс у Тернополі проводять з 2011 року. Минулоріч на нього подали 22 проєкти, на їхню реалізацію з міського бюджету витратили 250 тисяч гривень. В Тернопільській міській дитячій лікарні можна зареєструватися для участі в бюджетній програмі реабілітації дітей з інвалідністю. За словами медичного директора з поліклінічної роботи цього медзакладу Володимира Кучми, за допомогою цієї програми діти з інвалідністю проходитимуть реабілітацію безкоштовно. Що передбачає ця програма та як взяти в ній участь, дивіться у сюжеті. Тернополянка Валентина Цупер прийшла у поліклініку, щоб дізнатися більше про бюджетну програму. Розповідає, у її 10-річного сина Матвія інвалідність. У нас була пологова травма дитині, зараз 10 років, там брахіоплексопатія, він погано володіє лівою рукою. Тому процедури нам показані реабілітацією 2-3 рази в рік. І тут великий плюс, що можна прийти саме на визначену годину і зробити все швидко. Сьогодні я прийшла без дитини дізнатися, які умови і коли можна прийти і оздоровити дитину. Консультує Валентину лікар-педіатр відділення відновного лікування Наталія Щідловська. Вона розповіла, як стати учасником бюджетної програми. Вузький спеціаліст складає індивідуальну програму реабілітації, тобто є такий бланк, він давно діє, з 2009 року, він складає бланк, що потрібно у цій дитині і скільки разів дитина має пройти реабілітацію. Цей документ разом з випискою про стан дитини, який, власне, оформляє педіатр, тому що педіатр володіє всією базою і ортопедією, і неврологією, тобто вся збірна наука – це є педіатр. І тоді педіатр пише виписку про цю дитину і направляє на соцзабез. Соцзабез дає запрос на медичну установу. Підписується трьохсторонній договір. З цим підписаним трьохстороннім договором батьки з дитиною приходять до нас на реабілітацію. Ось у цьому центрі учасники програми проходять реабілітацію. У цьому центрі є 4 відділення – водолікування, відділення теплолікування, фізіотерапевтичне відділення і відділення лікувальної фізкультури і масажу. У реабілітаційному центрі є кабінет гідромасажу, басейн, сольова кімната.
На сьогодні Тернопільська дитяча лікарня – єдиний лікувальний заклад міста, в якому діє бюджетна програма з реабілітації дітей з інвалідністю, розповів медичний директор з поліклінічної роботи Володимир Кучма. За його словами, в Україні таких закладів 42. Якщо в минулому році програма 2507-100, так вона називалася, вона стосувалася щодо надання реабілітаційних послуг тільки дітям з інвалідністю з ДЦП, на сьогоднішній день вона перейменована урядом і Верховною Радою на реабілітацію дітей з інвалідністю. Тобто будь-яка дитина, незважаючи чи діагноз ДЦП, чи бронхіальна астма, чи різні гастроентерологічні чи неврологічні порушення, вона може пройти в нашому відділенні реабілітаційні послуги. На лікування дитини з інвалідністю виділяється в середньому 16 тисяч гривень, на лікування дитини з інвалідністю підгрупи А виділяється 25 тисяч гривень на курси лікування. Ця сума 16 тисяч, це вона виділяється на один рік. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Реабілітаційний центр Тернопільської дитячої лікарні відкрили в 2009 році, повідомив Володимир Кучма. За його словами, в середньому за день реабілітацію в цьому центрі проходять 50 дітей. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.